Як воно бути донькою Олі Поляковою? Напевно, всі обговорюють за спиною. Можливо, дражнять в школі чи навпаки просять принести автограф мами. Бути дочкою Полякової – це дуже прикольно. І мене дуже складно дразнити, тому що я можу дати пенька. Ти останнім часом дуже схудла. Протягом якого часу ти себе обмежувала? Ти почала цю дієту рік тому, 2 роки тому? 4 місяці тому, і за цей час я скинула вже 7 кілограмів. Зараз багато мам скажуть, що у 13 років дівчата і хлопці в цьому віці ростуть, їм потрібно багато поживних речовин. Як ти до цього ставишся? Ось чогось тобі дуже-дуже хочеться? Мені здається, тут нема ніякого обмеження, тому що я їм білки, я їм цукор, ну, якби цукор у фруктах. Так. І я нічого собі не обмежую, що мені потрібно для тіла мого. Я не їм тільки того, що мені не потрібно. Всякі чіпси, газировки, конфети, може якісь гарніри. Ви з мамою вже майже в одному розмірі скоро будете. Хто в кого позичає речі? Я зараз у маміні речі. Що? Сумка. Мамина сумка, добре. Мама в тебе щось бере? Мама в мене забрала мої улюблені джинси, які на мене великі тепер, тому що я похудала, але вона їх забрала. Кого легше вмовити купити тобі щось новеньке в гардероб? Мамо? Чи все ж таки тата? З ким ходиш на шопінг? З моєю карточкою. Я заробляю гроші через Інстаграм, тому що я продаю рекламу. У мене вже 100 тисяч підписників. І так я заробляю гроші. Але іноді мама щось скидає та папа щось кидає. Коли мама викладає фотографію з тобою, і коли, напевно, ти викладаєш фотографію в соцмережі сама, то без критики і без хейтерів, як цих людей називають у соцмережах, не обходиться. Як ти ставишся до всього того, що пишуть негативне у соцмережах? Добре. Все однаково. Бувай. Але ось буквально 2 дні тому якась дівчинка написала і сказала, що типу, я лежала у психушці, я курю, бухаю і так далі. Але я ніколи в житті навіть не бачила сигарети, я їх не трогаю, тому що фу. Ти дуже зайнята дівчина, в тебе безліч занять, окрім школи. Ти займаєшся і танцями, і музикою, навіть займаєшся полденсом. Це танець на пілоні. Скажімо так, дорослий вид спорту, м'яко кажучи. Які здобутки? Найскладніше було забратися туди, до самого верху. Ось я змогла це зробити 3 неділі тому, і тепер я можу робити все.